конфліктної ситуації на набережні на чергове засідання виконкому винесли проєкт рішення про надання дозволу на розміщення атракціонів в Смілі, а саме приватному підприємцю Світлані Жук на центральній площі міста та приватному підприємцю Віктору Овчаренку, але чомусь в прибережній частині центрального пляжу. З метою утворення сприятливих умов для відпочинку, дозвілля дітей в літній період, є пропозиція дати дозвіл на установлення дитячих атракціонів Овчаренко Віктор Степанович для розміщення гірок і батутів на прибережній частині центрального пляжу площею 300 квадратних метрів. Відповідно, умови ті самі забезпечення безпеки здійснення діяльності з 8 до 20 графік роботи. Ну і сплату відповідно пайового внеску до міста. В середньому десь там прилічні суми, 3 тисячі платить в місяць це ФОП «Жук», і десь близько по розрахунку 12-15 тисяч виходить для Віктора Степановича Овчаренка. Міський голова запропонував членам виконкому зменшити суми пайового внеску для Віктора Овчаренка. Людина, яка вложила в фактично в наше місто для дозвілля і відпочинку дітей, вже більше, наскільки вчора ми розмовляли, більше 1,5 мільйона гривень. Точніше, Віктор Степанович може сказати. І ми розуміємо, що для того, щоб було красиво і якісно, це коштує грошей. Людина не, так би мовити, не великий бізнесмен і з великими статками, але хоче зробити якісно і красиво. Але от сплата за землю, сплата от цієї пайової вноску, я за, щоб місто розвивалось і щоб воно мало від всіх бізнесменів наповнення бюджету. Але я хотів би звернути, щоб ми продумали якийсь механізм, якихось канікул, якихось отстрочки, дати можливість, щоб людина заробила, щоб людина мала можливість віддавати 1 мільйон гривень, він взяв в банки кредиту, щоб зробити ці дитячі площадки. Я це все бачив, і хто не вірить, може подивитись, це все присутнє на цій набережній. Тому оцей механізм ми повинні якось обдумати, щоб коли людина робить такого роду діяльності по забезпечення і дозвілля, і відпочинку, і просто благоустрій нашого міста, ми повинні відноситись також з певними якимось пом'якшеннями, щоб ці люди йшли, і от такого роду бізнес-діяльність в нашому місті процвітала. Підтримуємо міського голову, у нас вже є такі приклади. Давайте таку саму програму придумаємо для нього. Можемо ми це зробити? Тоді треба і для інших підприємців. Так, я рахую, правильно. А ті люди, які роблять в парку якісь поліпшення, які роблять на набережні, от таким людям треба давати можливість, щоб вони розвивались і інші дивились на них і мали, сказали собі, що дійсно, якщо до мене так відносяться, то і я зроблю це. Віктор Овчаренко подякував за таку лояльну позицію до його діяльності, запевнив, що буде робити соціальні проєкти. І зараз ми будемо проводити різні заходи, турніри спортивні, різні конкурси, різні все це йде, ми їх будемо фінансувати. Але утримання тільки цих квітів нам виліться десь приблизно в 500 000 гривень за цей сезон. Це тільки утримання. Звідки взяти коробку? Я ж не кажу, дайте мені кошти на утримання. Я думаю, як мені дійсно десь там щось трошки заробити і вложити їх в це утримання. Тому дійсно слушна пропозиція, що можливо давайте тоді зменшимо, бо я не можу заробляти, я ж не заробляю мільйони. В результаті члени виконкому рішення про дозвіл на розміщення атракціонів в Смілі затвердили. А міським головою дане доручення управління ЖКГ віднайти можливість зменшити розмір пайового внеску для підприємця Овчаренка.